У Німеччині майже мільйон безпритульних. Вони сплять на решітках метро, під мостами, біля дверей великих магазинів. У них немає дому та є домашні улюбленці. Переважно це собаки, які охороняють речі і можуть захистити від нападників. Та кудлаті, як і їхні господарі, інколи хворіють. Берлінський ветеринар Жанет Клемт допомагає безхатькам і безробітним. Вона безкоштовно лікує їхніх тварин. Жанет займається такою допомогою вже багато років. Навіть отримала за це медаль від уряду Німеччини. Сам проект фінансується завдяки пожертвам від небайдужих громадян. Ветеринар на своєму фургоні приїздить у різні райони Берліна і чекає на відвідувачів. Вона не лише лікує, а й дає поради. Щоправда, жінка допомагає тільки тим безхатченкам, які виконують прості умови, регулярно приймають душ та перуть речі. Дорожче всіх титулів – добре серце.